все-таки патріархат. Є у нас. Ну, чому? Ну, то ми ж теж, да, розколюємо. Чому далі оце полотен? Чому? Бо одній людині щось захотілося. Це ж, ну, люди добрі. А завтра ще кому щось захочеться. В китайську піти, в японську піти, я не знаю. Правильно, бо є свобода вибору. Що буде далі робити? Совісті. Я не дітя знаю. На Фалєвську, на Лягіна йдіть, там, представители... Ні, ну, там туди, дуже храми, Україна, вони, українська земля стоїть. Вони зареєстровані, ці церкви, ну, вони та що, ну, ми зареєструємося, і та й все. Що ви так переживаєте? Якщо б власті дали добро, нормально. Ми переживаємо за державу, єдина держава, єдина церква. Єдина, так, ідіть на Фалєвську, на Лягіна йдіть. І буде. Ідіть отуда, де євреї, синагогу ідіть. Ідіть держава, ви мене не посилаєте. Ідіть до свідків Єгови, хочете? Я буду ходити, це моє право. Ідіть до мусульманів, що ти ви ж сюди прийшли? Що ви, я маю право на свободу. Маєте. А що ж ви права ви тут, мене мої тут права качаєте? Я не прав не качаю, я требую те, що мені погодно. Що ви требуєте? Я ходив в цю храм Київського патріарха. Ходіть собі, ходіть. Вам хто заважав? Кажете, а ні, це вже не київський патріарх. Лукаво поміняли вивіску. Лукаво вивіску поміняли. Надо близько, да, мені вивіску. Все. Вивіску. Браво.